Давайте пока качают Егора. Оставьте Егора на планету. Всіх вітаю, насправді, з історичною перемогою. Це не про Кривий Ріг. Сьогодні Кривий Ріг відстояв Україну. Кривий Ріг врятував Україну від повернення в часи понятій, від повернення в часи фальсифікацій. Ви сьогодні стали українським аеропортом, тільки виграшним аеропортом. Ви сьогодні стали місцем, де Україна перемогла. Це величезна історична перемога. Всім велика подяка. Сьогодні цілий день радіємо, вітаємо один з одним. А завтра домовляємося про те, як виграти вибори мера Кривого Рогу і Вілкова. І як очистити поліцію Кривого Рогу, суди Кривого Рогу. Усе, що є негарного в Кривому Розі, від цих упорів, від цих фальсифікаторів, від цих злодіїв. Але сьогодні Кривому Рогу слава! Я скажу буквально пару слов. Вроде бы нам нужно уже радоваться, пить компот, кто может позволить себе там шампанское, но нам предстоит пройти еще очень серьезный путь. Еще закон должен подписать президент.